На Сумщині від початку війни зросла кількість безробітних. Наразі в Охтирці на одне робоче місце претендує 12 осіб. Минулого року ця цифра була майже у 2,5 рази меншою. Повномасштабне вторгнення, війна, і прийшлося дуже так суттєво змінювати механізми роботи. Довгий час працювали дистанційно, довгий час працювали в консультаційному режимі. Є досить таки суттєва ситуація, яка в принципі була ще гіршою, ну скажімо, якщо брати місяця квітень, той же самий травень. Зараз поступово відновлюють роботу підприємств, з'являються вакансії. Зараз ситуація потрошку стабілізується, але до повної стабілізації ще дуже далеко.